І декілька містечок маленьких більше не існує. І це просто трагедія. Я вважаю, що саме це трагедія, їх просто немає. Просто немає, і людей цих немає. І більше їх не буде. Тому ми всі на фронті, і я вважаю, що там загиблі люди, вони загиблі і серед нас. Президент Росії Володимир Путін сказав, що процес миру, процес закінчення війни. А вже ж 100% початок повинен бути з припинення вогню. Ми всі розуміємо. Це і дасть можливість, до речі, розблокування гуманітарних процесів, вивезення людей, а також доставку харчів, води, ліків, те, про що ми вже з вами говорили. No, it's off. Can you turn on? Ми не пішли на будь-які ультиматуми, і війна поглиблювалась. Зараз ми бачимо, що швидкої операції триденної або чотириденної не відбулося по окупації нашої держави, зміни керівництва нашої держави, тощо зміни прапора нашої держави. Цього не відбулося. Впевнений, не відбудеться. Прем'єр-міністр повторив, що НАТО не буде втручатися у війну в Україні, аби не спровокувати третю світову війну. І навіть якщо привезти сюди помирати мільйон російських громадян, то окупувати українців неможливо. Можна окупувати, заблокувати всі міста, засипати Україну трупами російських військових, але я вважаю, що це неправильний результат, тому що окупувати голову наших людей неможливо. Я вважаю, що в ньому поки що недостатньо залучення наших західних партнерів, лідерів, тому що якщо ми говоримо про пункти щодо гарантій безпеки нашої держави, то просто довіряти Росії в Україні вже не зможуть після такої кривавої війни. І тому, окрім Російської Федерації, ці гарантії безпеки повинні запропонувати і інші лідери. Без допомоги НАТО, чи все ж таки все, що можливо, перемогти у цій війні? І як це зробить Україна? Узгодженої позиції щодо того, щоб взяти Україну в НАТО, немає. Узгодженої позиції, щоб взяти Україну в НАТО, не було. Узгодженої позиції щодо того, що Україну візьмуть в НАТО, я не бачу. Не чую. Навіть коли ми говоримо про закриття неба, навіть в таких дрібницях для, я вважаю, для лідерів НАТО і таких важливих речах для життя українців, як закрите небо, узгодженої позиції немає. Посередницька позиція прем'єра Беннета може зіграти. Чи ви вірите в цю позицію? А сміливості в об'єднанні заради України членів НАТО я не бачу. І це велика проблема. Проблема філософії, я вважаю, Альянсу. Я не маю права втручатись в дії Альянсу. Якщо б Україна була членом Альянсу, повірте мені, весь Альянс би відстоював права і свободи громадян світу так, як це робимо ми, українці. Що російські війська зайдуть в Київ. Щодо Києва, якщо будуть сотні тисяч людей чи десятки тисяч військових, яких зараз мобілізує Росія, і вони всі прийдуть з сотнями чи з тисячами танками, вони зайдуть в Київ. Ми це розуміємо. Якщо вони будуть робити коврове бомбардування і просто вирішать стерти історичну пам'ять всього цього регіону, історію Київської Русі, історію Європи, вони зайдуть в Київ. Якщо вони знищать всіх нас, вони зайдуть в Київ. І тому, якщо в цьому ціль, то тоді пускай заходять, але їм прийдеться жити на цій землі самим. Точно без нас. Друзів серед нас вони тут не знайдуть.
Ми в цілому позитивно відносимось, я особисто позитивно відношусь до посередництва будь-кого, але я не називаю пана Беннета будь-ким, тому що вважаю, що він може зіграти важливу роль. Пане президенте, дуже...